Добрий вечір, мої дорогі старозбурівчани і не старозбурівчани. Село є таким, яким є ті люди, які живуть в цьому селі. От Старозбурівка така, як і ми. Егорович! А? Документы ему отдайте и все. А кто будет за дверь вставлять? Так, Григорий, все, мы решили полюбовно все. Все, пить будем? Да, конечно. Давай! Коля, подожди. Ты можешь остановиться или нет? В детстве что сказали, что давай стрелять уже. Ты понимаешь, здесь тоже есть процедура. Чтобы Да тоже вон, не- все, дядь, я могу. Нині українським форпостом на підступу до Донецька залишаються піски. Станом на цю годину там не лишилося мирних мешканців. Їх евакуювали українські військові. А ему опять повестка. Ну я не... Держи. С каких? Тут пішли. Ти зробила кражу, нормально. Ти зробила кражу, в сілі раді зробила. Який тілі? Наш, і сільради. Не бери мне пальто, Я тебе тільки тут діла. Ты давай распоясалась. Без тебя, садись. Це якби скинулися всі на похорони ті, хто її трахав. Це представ, які похорони були. Та ти що? І гроб можна було б то такий купити за 3000 з ручками.